Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми з вами здійснимо мотоподорож Черкащиною і побачимо кілька цікавих і нових для нас місць. Літо 2023 року затрималось у нас надовше, ніж зазвичай. І тому в кінці вересня ще була досить спекотна погода. І у вихідний день ми вирішили гайнути у такий собі міні-дальняк на відстань 150 кілометрів від Києва. Зібралася нас чималенька компанія. Це Антон, це ми з Настею, це Стас, це Єфім, далі Антон і Володимир, він у нас новенький. Настюнка! Ну що, поїхали з нами? Їдемо нашими улюбленими маршрутами. У нас є улюблені маршрути в будь-яку сторону від Києва. І, як завжди, це другорядні дороги. Сьогоднішній наш маршрут становить трохи більше 300 кілометрів. І перша на сьогодні нова зупинка має відбутися за 140 кілометрів у Корсунь-Шевченківському, у маєтку Лопухіних-Демидових. Потім має бути Стеблівська дамба і понтонний місток біля храму. Дуже гарна місцина. Але спочатку заїжджаємо на каву у Ржищів. А я наоборот по такой дороге еще газ буду, когда задняя подвеска проседает, меня не течет работать. Нога вот так упала. Прием так упала. А вам я, зачем мне водитель газ? Не надо. Ты его подготовишь? Ой, это. Уже молочко. Ну да. Привет, привет. О, привет, подъехал. Получает. Вот. А, Лифан? Да, да, да. Ну, жарко уже. Конечно, надо встречать. Хорошо, что я. Сегодня 27-28. 26. А когда? Вроде бы это. Питание до наступного видео. Как, коли треба змінювати шлемак? Шлем. Шолом? Шолом. Шолом. А на якому моменті? Коли? А, то я можу тобі зразу сказати зараз, ні? Відповідаю. Просто думок дуже багато з цього приводу. Одні кажуть, що треба змінювати шолом, якщо він в тебе впав, то значить він вже пошкодився і треба його змінювати. Є така думка. Інші заношують шолом до останнього, коли він вже крутиться на голові, тоді вже треба змінювати шолом. Ну, в принципі, я притримуюсь цієї думки. А 50 тисяч кілометрів? Ну, якщо він в тебе не падав і не крутиться на голові, значить ще можна їхати. Добре, зараз. А, до речі, знаєш що? Він у мене вже шостий сезон, і я в ньому змінювала візор тільки, бо візор пошкрябався. Я також візор вчора змінив. Замінив. Замінив з другого шолома. Азіровим запахло трошки. Ну да, от, да. Значить нормально, не крутиться на голові, значить можна їхати. Азіров, то на топ. Наступна зупинка – маєток Лопухіних-Демидових у Корсунь-Шевченківському. А поки що ми маємо чудову можливість покайфувати від мальовничих краєвидів нашої країни. Від яскравого сонечка та теплого вітерку. Саме тому на мотоциклі подорожувати набагато цікавіше, що подорож ти можеш відчувати усіма своїми відчуттями. Подорожуючи мотоциклом, цікавим стає не лише об'єкт, до якого ти їдеш, але й сам шлях. Це може зрозуміти лише той, хто пробував. Ми усі один раз спробували проїхатися на мотоциклі і вже не можемо від цього відмовитися. Це захоплює і постійно хочеться ще.
іноді, під'їжджаючи до наміченої цілі, думаєш, я б ще проїхалася трошки, щось дуже швидко шлях подолали. Але новеньке теж цікаво дивитися. І ми якраз під'їжджаємо до маєтку, де ми раніше не були. Тож пішли дивитися. На території парку безплатно. Що ми в палац підемо? Курси Шевченківської битви. Музей історії. Ну, в музей ми, мабуть, не підемо, так? Будемо на дворі десь гуляти. Не вистачає зі того Тараса, що це? Екскурсовод. А, да, класний. Пам'ятник Шевченку. Каса. Ми взяли квиток в палац на трьох. 180 гривень на трьох, а 1,60. Підемо дивитися на палац, на територію. А поки що подивимось цього містка. Коли ми їхали, ми побачили дуже гарний краєвид, каміння, брояки. Клас! Знов Гайворон нагадує, правда ж? Купаються. Якщо що, я взяла купальник. На Бугський каньйон. А там що? Мотилок, мотилок. О, а тут спокійна вода. Русь дуже схожа на Буг в деяких місцях. І береги такі кам'яні. І там каміння. А ще мені та Святогорськ напоминає по мосту, по архітектурі. К сожалению, в Святогорську ніхто з вас, мабуть, не був. Ні. Це десь біля Харкова? Угу, це Донецька область. А, ні, тоді не були. Ас, люди купаються, супер. Там страшненькі. Та тут різні. І слабенькі, і теж страшненькі. Багато магнія було опилено, багато. Що це означає? Диск, ну, десь там магній знаходили, відколупували, тоді сиділи всю ніч, пиляли і робили петарди. В дисках там. Та, і, по-моєму, він був і так, на якихось там лічках. Ну, коротше, багато було. Оксана, там от руля до спинки вот такое место. До спинки. Для мене, да? Да, ты можешь... Глянь, какое здесь расстояние. Вон, пальцами, вон. Ох, ты всегда есть. И фильм туда не сядет. Не знаю, как... Явно это. Да не сядешь ты сюда. Нет. Тут закрыто. Глянь, расстояние от руля до спинки. Да мой дед на такой ездил, ты что? Так может, твой дед был как Оксана? А может, там спинку треба вытягнуть? Да нет, это вряд ли. А як же вони їздили? Чи вони всі такі худі були? По комплекції. Холодні, куди? Так, слушай, я фільми смотрел, там сиділо два чоловіка, я взагалі, да, не представляю. А це вже сучасна автівка. Нагадування про те, що в країні війна. Вся прошита осколками. Ну так, дві війни поряд.
конечно, нам открыли. Куча людей. У нас такий вид. Це можна було под на даху лазити. Можна було жити у тих штучках. Прикинь, клас. Проход через дах, і ти там собі живеш. І там можна було писати якісь мемуари. Ні, я про твори. Поезію, прозу. Телевізор або приставку, і собі будеш пілювати якісь ігри. Ні, ну це теж про сучасність, а воно ж не про сучасність взагалі. Прикольний маєток. Такий палац прямо. Середньовічний. Палацово-парковий ансамбль у Корсунь-Шевченківському – це дивовижний об'єкт, збудований у 1789 році князем Станіславом Понятковським. Його архітектура, неоготичний стиль, виглядає приголомшливо. Сучасники зазначають, що палац разом із прилеглою територією, парком, довгий час вважався одним із найбагатших у Європі. Маєток дивує своєю багатою і непростою історією. Він був заснований ще 1782 року та планувався як власна літня резиденція. Фактично будівля зводилася на основі останків фортеці польських князів, яка була зведена на давньоруському городищі міста Корсунь. Ну, а ми пішли гуляти парком. Місточок ще один. Клас. И тут брояки. Ну, приглядись, рыба большая, видишь? А, да. И там, это детки? Значит, где-то мама с папой побольше. Угу. Так, это мы заводили. Там ребята пошли дальше вперед все. Да, на какой-то смысл у этой есть репродукция? Они что-то там больше отдали. Да. Это есть. Угу. Гараж. Тут бував Тарас Шевченко. Клас. Внизу, типа, ну, всі стоять, смотрять. Подошли, а чувак теж на КТМ приїхав. Нет, мама, потому что у нас разные телосложения. У тебя энтроморф, а у меня нет. А дивіться, яка тут місцевість, класно. Каміння, порослим мхом. Клас, супер. Давай, що там знімаєш? В тебе? Що за фоточки виходить? Хочу теж, як ти знімаєш. Ну ага. Що, знімай нас срочно. Клас, оце так скеля. Макро зроби. Макро? Але тут темно. Портрет у мене є. Клас. Так тихо. Всі пішли. І стало тихо-тихо. Клас. Аж не хочеться порушувати тишу. О, вони до водички дісталися вже. Це не вони. Але тут гарно. Це вже чоловіча многоножка була. Такі отому. Так, від руки. Чудова вода. Ну, два роки назад. Він не помер же ж. Два руки назад, то... Може, вода лучше, чем я у себя дома набираю в этом. Нормальная вода. Сам, я вылил 60 литров. Выливай. Извините. Ну, давай. Настя, что ж ты так поздно сказал? Ну, да. Это есть. Это Ефима пляшка. А твоя, да? Моя в кофре. А, добре. Я не
Я через 2 годинки спробую. Я теж спробувати не буду, я подожду. А ти ще ковтни, будь ласка. Треба, щоб вода стояла. Да, это же этот сам, родник. Да, ну, с родника. С джерела можно пить завжди. Да. Ну, в Харькове воду выбирали можно... с родника, это с который течет со стороны, там, где были бои. Ну, все нормально, все живы. Это русалчине джерело. Мы уже попили водичку. Идем далее. Нірка чиясь. Клас. Ідуть гуськом. Гусенята. Князівський місток. Назва дуже крута, але... Ну так, или не обратно. Слухай, ну це ковка натуральна. Ну я значить князів. Мост красивий. Ну п'яний коваль Микола. І з сонячним бликом в усерді великом красить могли рукоятку меча. Це поет. Це резонне замечання. Та Толкін написав. Парк виявився дуже великим, з великою кількістю місточків, великих і малих. Гуляти там можна цілий день. Але нам треба їхати далі. У нас попереду ще кілька цікавих нових місць. Ще трішки мальовничих просторів, і ми доїхали до Стеблівської дамби. Це місце кликало мене вже давно, тому що я просто люблю дамби. А вразила ця дамба своїм реверсним рухом. Поки ми їдемо, зустрічні автівки чекають. Такої дамби я ще не бачила. А ще вона дуже маленька. Після дамби настав час перекусу. З собою ми нічого не брали, тому знайшли по місцю кафешку, де можна було і поїсти. Так, дівчата зацікавилися. А ми тут знайшли піцерію. Тому що не всі витримують, вже хочеться їсти. Так як нас було досить багато, і готувати на всіх в одному закладі було б дуже довго, ми розділилися на 2 частини і розійшлися по 2 закладах. О, нарешті принесли. Смачненьке, а як воно пахне, такий аромат. Справжнє, домашнє. Чудово. Це 2 частина нас. Першу частину вже ясняла? Ну так. Да. Перша частина вже поїла. Ми теж там брали картоху і не знаємо, що там брали. Ну так забрати за собою. Так, 3, 2, 1. Та у Моренця. От сюди я хотіла давно приїхати. Остатки там помішали, так? Воно гарненьке, але є тут ще дещо, що мене зацікавило. Зараз покажу. Я думала, він такий. Ось це місце, куди я хотіла. Ого, напрасно ти так прийняв.
Ну, смотри, вообще практически не шелохнулась. А ну, распределить вагу на два. А я думала, что сейчас будет все. Давай. Пошли. Идемо? Пошли. Мама. Що ви робите? Воно не потонуть, Настя. Там плаваючі такі буги. Я розумію. Ну, нічого не станеться. Давай тільки тут стояти. Вони це навмисно роблять. Ай, ай, ай. Я перевертаюся. І він нахиляється. Цей мостик. Куди станеш, туди нахиляється. А, тут дальше нет. Какая-то порция картошки была лишняя. Мало ли. То мы пойдем дальше, или тут будем стоять? Идем. Мы чекаем, пока вы пройдете. Пройдемо? Да. А чому? Чтобы сделать вам цікавість, американский город. Класс. А, воно чим далі йдеш, тим більше шатається. Вода, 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 ноги, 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 смотри. Ой, і тут. Блін, тікай звідси. Новий кабани. Ти багато важиш. Пальці прищемив, блін. Треба акуратні вот для этих держать теж. Треба розподіляти вагу. Не стояти кільком людям на одній шліці. Ой, мама. Як по рівному полю йдеш. Прикольний місток. Дуже прикольний. Настя, давай ручку. Щось ти дуже сміливо йдеш. Тобі не страшно? Ні? Ми там чуть не потонули. Дивися, вода навіть проходить сюди. Я вспоминаю мультик за Шреком, когда вот так вот шел. Качелька. Что ты делаешь? Качелька. Качелька. Боже. Ты качелька. Я еще же ему катаюсь. Не, классный мультик. А еще я помню фильм «Долина заклятий змей». Они тоже ходили по похожему мосту. «Заклятие долины змей». Я тоже помню. Старый первый фильм. Польский, по-моему. А он, кстати, получил Нобелевскую премию, этот звукокомпозитор, за написание этой мелодии плавящей. Пожалуйста, вперед. Да, да, вперед. Мы дошли. Вот с травой. Ура! Мы дошли. А, все, это конец, и обратно я. Мы намочим. Класс. Гарно. Я самий молодий. По суті, заради цього кадру я сюди і їхала. А тепер нам треба йти назад, а Єфім тут виконує качалочку. От, коли він не хитається, а він хитається завжди, то по ньому наче нічого йти. Я навіть не подивилася, що навколо. Навкруги цього місточка не глянула. Тільки на місток і все. А тут гарно. Ну, гарно. До речі, ми піднялися туди по сходах наверх. Там просто городи і люди працюють на городах. І будиночки стоять, вони там живуть. Тобто нічого там немає такого, щоб дивитися. Це для них, мабуть, місток зробили, щоб вони в церкву ходили. Клас. Отакі місця мені подобаються. Дуже природні. Ну і церква теж прикрашає цей ландшафт.
А тепер треба їхати додому. І як годиться, після таких пригод зовсім не хочеться повертатися додому. Радує лише те, що додому ще близько 150 кілометрів. А це також час пригод. До того ж, вертаємося ми зазвичай теж із цікавинками, нехай і не новими. Цей раз ми поверталися через Богуслав. А там, як ми вже знаємо, є шикарні природні місця, які просто неможливо проїхати повз. Хочеться хоч ненадовго, хоч одним оком зазирнути на них і тим самим відтягнути повернення додому. А краєвид який! Рось! Гарно! Дуже гарний місток. Сьогодні в нас день мостів. Таких маленьких мосточків. Богуслав? Тут стільки цікавинок на воді. Їдемо далі. Тепер ми приїхали до гранітного оголення. Колись ми тут вже були. Але купатися вже не можна буде. Бо вже пізно, треба їхати додому. Ніхто не купається. Дуже темно, темніє. Тут ще якась риба ловиться? Напевно. Так а там цілий парк, тобі можна йти, йти. Класна місцина для засмагання, купання. А ми вже йдемо до мотів. Але вертатися все ж таки треба. Ми знов, як і завжди, дотягнули до темноти і їхали додому вже по темному. В темряві їхати не так цікаво. Не видно краєвидів. Та й взагалі мало що видно на дорозі, окрім ліхтариків від автівок. Але, додає Фарб, цікаво прожитий день, який ще кілька днів буде жити у наших спогадах. Додавати наснаги і піднімати настрій. Такі поїздки дуже цінні для кожного. Тож подорожуйте, коли маєте можливість. Надихайтеся і робіть своє життя яскравим. До наступної зустрічі!